У регіонах країни протягується республіканська патріотична акція «У славу агульної перемоги». На Гомельщині вона стартувала у Решиці. З воїнських похованнів, які знаходяться на території району, зібрана земля, яка потім у агульній капсулі буде передадена на заховування у Мінський храм-помнік у гонор усіх святих. Напередодні естафету народної пам'яті потримав Комарин Брагинського району, а сьогодні до яї долучився Жлобин. Євгенія Кухаронок протягне тему. Проєкт «У славу агульної перемоги» справді масштабний. Під тисячами обеліскав по всій білоруській землі вічним сном сп'ять мільйони тих, хто не вернувся з війни. Тільки на території Жлобинщини знаходяться 60 місць воїнської слави і місць поховання мирного насельництва – ахвяр Великої Айчинної війни. Там покоїться останки більш ніж 16,5 тисяч чоловік. Імени многих залишаються невідомими. В текущем году воинами 55-го отдельного батальона проводились раскопки на территории нашего района и были найдены 20 останков советских воинов. К сожалению, все они остаются неизвестны. Самое массовое похование на территории Жлобинского района находится у агрогородку Майское. У 8 братских могилах поховано больше за 1500 советских воинов. Оттуль из усіх остатніх мест памяти была взята земля, якая стала одним целым у именной капсуле района. Хутка она отправится у столицу. До 9 мая 2020 года будет заховываться у музея Великой Айчинной войны. У день 75-й годовины Великой Перемоги все 118 капсул с землей с кожного района края будуть розміщені у нішах крипти храма-помніка у гонор усіх святих. Вот это мероприятие, эта акция для меня, она волнительно очень отозвалась в моем сердце, душе. Конечно, думаю, вся молодежь, которая сегодня присутствует, все люди прочувствовали этим делом. Это правильно. Проєкт «У славу агульної перемоги» проходить під девізом «Агульна пам'ять – агульний мір». Акція закликає об простим – не забувати. Бо коли ми забудемо минуле, то не будемо мати і будучині. Протяг акції у регіоні запланований на суботу на братських могилах міста Ветки. Євгенія Кухаронок, Валерій Гапанько, телерадіокомпанія «Гомель» зі Жлобина.